Аби закупитись необхідними товарами, традиційно люди поспішають на ринки. Тут і вибір великий, і з продавцями можна поторгуватися. Та попри усі плюси, мінусів не бракує. Адже умови торгівлі, наприклад, на центральному ринку Тернополя, далеко не ідеальні. Традиція склалася вже роками. І я думаю, що якщо людина приїжджає на ринок, вона має вибір. В Тернополі вона має вибір. Вона може піти і в супермаркет, вона може піти в магазин, але більшість вибирає ринки. Тому покращення ми робимо так, щоб ринок був оновлений, але залишався ринком. Оновлення ринку розпочали із встановлення каналізації та викладення бруківки. Адже достатньо було невеликого дощу і ринок потопав у калюжах, що створювало незручності як продавцям, так і покупцям. Це було болото. І по суті рівень ґрунтових вод – це порядка 30 сантиметрів від поверхні. Коли йшли дощі, практично вся територія була затоплена водою. В першу чергу ми зробили водовідведення, тобто осадову каналізацію. Це біля 2 кілометрів осадової каналізації, яку ми проклали по території ринку. А для того, аби продукти не псувалися, на центральному ринку встановили нове холодильне обладнання. Місця у ньому достатньо, а зберігати продукти у холодильниках можуть усі охочі підприємці. Також найближчим часом планують відремонтувати сходи, що ведуть до критого продуктового ринку. Поки що збирають необхідну документацію. Ми вже піднімали його неодноразово, ставили питання перед власником приміщень, тобто міською радою. На сьогоднішній день міська рада з розумінням віднеслася, ми почали процес виготовлення проектно-кошторисної документації. Вже готовий технічний висновок, зроблене обстеження, провели роботу комісії міської ради і зараз на часі виготовлення проектно-кошторисної документації. Протягом місяця роботи з виготовлення проектно-кошторисної документації на центральному міському ринку планують завершити. Далі візьмуться за ремонт сходів.